Планують скасувати саме важливе – безумовну люстрацію, та, яка не потребує потім доведення в судах. Тобто ти працював на посадах міністра, на посадах прем'єр-міністра, на посадах керівника адміністрації, на посадах керівника прокуратури за часи Януковича більше року, ти не маєш права 10 років бути на держслужбі. Цю норму вони прибирають. Реванш усього керівництва регіоналів, які сьогодні тільки чекають можливості повернутися за вкрадені гроші назад на свої посади. Я дуже сподіваюся, що хватить розуміння права, рішення Венеційської комісії, яке визнало, що Україна має право на люстрацію, і здорового глузду суддів прийняти законне рішення, яким люстрація на вимогу Венеційської комісії залишиться в нашій країні. Я прошу не розцінювати це як тиск на Конституційний суд, бо вже є кримінальна справа проти мене, Єгора Соболєва, міністра Петренка, керівника люстрації департаменту Тетяни Козаченко про тиск на Конституційний суд. Пан Баулін шле листи в Верховну Раду про те, що ми висловлюємо неповагу Конституційного суду і тощо. Ми вимагаємо лише виконання закону. В законі чітко написано, це не право судді брати рішення про самовідвід. Це його обов'язок у випадку конфлікту інтересів відійти від слухання цієї справи. Є кримінальне провадження, за яким випадку засудження ці судді стають самі учасники закону про люстрацію. І тому конфлікт інтересу, він є безпосередній. 6 суддів приймали рішення, за яким Янукович отримав повноваження, проти яких повстав український народ. Сотні загиблих людей на Майдані і тисячі на війні – це наслідок рішення цих суддів, які сьогодні планують скасувати люстрацію. Тим паче, щоб ми їм дали про це клопотання офіційне, вони самі підпадають під люстрацію. Це є конфлікт інтересів. Не може суддя Конституційного суду, який сам підпадає під люстрацію, приймати рішення про законна люстрація чи ні. Ну, я думаю, що рішення такого судді з конфліктом інтересів, воно заздалегідь всім зрозуміло.